Історія створення бренду Genelec. Genelec була заснована у 1978 році. Їхньою метою було створити професійні студійні монітори, які дають максимально чисте звучання, без прикрас, шумів чи спотворення. Перший продукт – активний монітор S30, був створений на замовлення фінської телекомпанії YLG. Вбудований підсилювач, точність і надійність. Тоді це було революційно. Чим особлива Genelec? Активна акустика, підсилювач, вбудований у колонку, неймовірна точність звуку для студій, кіно та телебачення. Інновації, фірмова форма корпусу та інтелектуальне калібрування приміщення. Це все можна купити в наших магазинах Інжаз.